Впевнено і непорушно Європа відмовляється від російського газу. Наприклад, країни ЄС рекордно запаслися блакитним паливом. Мають його вже більше, ніж зазвичай потрібно на зиму. Та й погода тішить, осінь тепла, ціни на газ падають. А російська стратегія заморозити Європу зазнає провалу. Але Кремль не здається. Сподівається на тарифні бунти, бо суми у платіжках європейців цієї зими будуть більшими. Не виключені інші провокації. Дедалі частіше над норвезькими та нідерландськими родовищами газу помічають невідомі безпілотники. Хіба важко здогадатися, чиї вони. Сергій Барбо продовжить. Гаряча іспанська осінь. Південь країни поринув у небувалу спеку. Температура стрибнула за 20 градусів тепла, а подекуди і до понад 30. Пляжі південних іспанських курортів заповнені. Для місцевих ресторанів неочікувано вигідний сезон. Іншими роками бувало багато дощів, вітрів, холодів. Зараз погода така чудова, ніби це літо, липень чи серпень. Але така спека має ще й вельми несподівані наслідки. Найкращою відповіддю на газовий шантаж Путіна є європейська солідарність і європейська єдність. Від теплої осені тануть ціни на газ. На європейському ринку вартість блакитного палива знизилася. І що для ЄС чудова новина, то для Росії – катастрофа. Програш має місце. Але, звичайно, Кремлю не йметься, і вони все ще живуть впевненістю в тому, що як тільки, ще, мовляв, зима не почалась, а от як тільки настане більш холодно, то, в принципі, Європа так чи інакше попросить Росію. Не попросить, переконані українські енергофахівці. Причин кілька. Євроспілка має рекордні запаси газу у сховищах. Під землею ЄС закачав уже понад 100 мільярдів кубометрів палива. І це ще не все. Процес триває. Якщо аналізувати цифри попередніх років, то на опалювальний сезон спілці потрібно трохи більше 80 мільярдів кубів. Прогнози синоптиків поки що теж на боці ЄС. Суворої зими із тривалими морозами не віщують. Обговорюється можливість збільшення видобутку Нідерландами. Вони з політичних міркувань ще кілька років тому прийняли рішення про закриття свого найбільшого родовища Гронінген, яке добувало близько 50 мільярдів кубічних метрів. Це фактично всі поставки по Північному потоку з Росії. Але поки що ЄС від російського газу повністю не відмовився. Утім, успіхи і тут є. Кремль більше не править бал на енергоринку ЄС. Тепер тут головні – Норвегія і Штати. А частка Росії на газовому ринку невпинно скорочується. Зараз це лише близько 7%. Цифра для ЄС не критична. Погоди в опалювальний сезон вона не зробить. Тим паче ЄС запровадив режим суворої економії. Країни спілки, наприклад, у вересні – використали на 15% менше блакитного палива. Тарифи зросли. В Україні вони залишаються стабільними, але по всій Європі вони зросли. Якщо говорити про Великобританію, тут газ зріс в 6 разів, електроенергія зросла в 7 разів, десь приблизно так само. І в Німеччині трошки менше, у Франції. І саме тарифи залишилися чи не єдиною шпариною для російських маніпуляцій. Кремль спить і бачить платіжкові бунти в європейських країнах. Але поки і ця московська карта не спрацьовує. Уряди цивілізованих країн готують допомогу для свого населення. Курс на відмову від російської газової голки скасовувати ніхто не збирається. Сергій Барбо, 5 канал.